2001 році ми потрапили в автомобільну аварію з дружиною. Моя дружина отримала травму шиї і її паралізувало. Півтора року ми прожили в різних лікарнях і побачили, наскільки важке життя неповносправних людей. Приблизно в 2008 році виникла ідея побудувати якийсь будиночок, де можна було б турбуватися про неповносправних. На даний час 30 людей може перебувати одночасно в цьому комплексі, проживаючи, проходити фізичну реабілітацію. Крім того, ми недалеко від Луцька, ми вже і так з 2007 року займаємося фізичною реабілітацією. Люди з Луцька приїжджають на день, щоб проходити реабілітацію, і їдуть до себе додому. Крім фізичної реабілітації, яка вже в нас проходить, і проживання з доглядом, третім таким важним аспектом чи напрямком нашої роботи є навчання потенційних фізіотерапевтів, щоб за рік люди могли пройти курс навчання, і група буде складатись з 8-12 людей. Я травмувалася в Львівській області, в Бродах, і приїхала в лікарню в Львів, і змушена була рік жити в лікарні. В лікарні півроку в лікарні у Львові, півроку в лікарні в Винниках в Львівській області, тому що в Луцьку нічого не було. Не було ніякого реабілітаційного центру, і мені треба було десь реабілітацію проходити, і це був на той момент тільки Львів. І я рада, що зараз є такий центр у нас на Волині для наших людей з Волині, які можуть також проходити реабілітацію тут на місці. Коли я вже привезли мене додому, то ніхто не знав, що зі мною робити, як займатися, як доглядати, були пролежні. Ну, тобто була потрібна цілодобова допомога мені. Але одного дня до мене прийшов директор кабінету реабілітації фізичної для інвалідів, який функціонував і функціонує при церкві Фінмен, і запросив на реабілітацію. Цей центр дуже важливий для таких людей. Тут буде людина проходити фізичну реабілітацію, адаптацію до життя, уже будучи в таких умовах неповносправних, і соціальну адаптацію якусь, і професію отримувати вже будучи інвалідом, і так далі. Так що це дуже важливо для інвалідів.